298 стільців під посольством Росії у Нідерландах. Починаються основні судові слухання у справі MH17. Записатися у чергу на ін'єкцію. Центри масової вакцинації запрацювали ще в 7 містах країни. З Кримом і Донбасом та гаслом «Слава Україні» УЄФА погодив форму національної збірної до Євро-2020. Новини на Інтері. Я Олександр Васильченко. Добрий день. Один український військовий був поранений на сході країни. Він підірвався на невідомому вибуховому пристрої. Армійця доправили до лікарні. Його стан середньої тяжкості. Загалом минулої доби ворог 7 разів порушував режим тиші. Зокрема, з мінометів 120-го калібру обстрілював позиції поблизу Пісків. А неподалік Новотошківського незаконні збройні формування вели прицільний вогонь із гранатометів і стрілецької зброї. Сьогодні у Нідерландах розпочнуться основні судові слухання у справі MH17. Зокрема, суд має підтвердити факт, що в літак влучили з російської установки «Бук», з'ясувати, звідки стріляли і яку роль відіграли четверо підсудних – росіяни Дубінський, Пулатов та Гіркін, а також українець Харченко. Триватимуть слухання до 9 липня. Напередодні в Газі родичі загиблих в авіакатастрофі влаштували акцію. Люди принесли під посольство Росії 298 білих стільців. Так вони намагались привернути більше уваги суспільства до судових слухань у справі. Нагадаю, Боїнг 777, який виконував рейс Амстердам-Куала-Лумпур, збили над Донбасом 17 липня 2014 року. Усі 298 людей на борту загинули. Морські навчання НАТО «Baltic Operations» розпочалися у Балтійському морі. Проводять їх щороку, цьогоріч уже в 50-те. Це наймасштабніші військові навчання в регіоні. Участь у маневрах нині беруть 4 тисячі службовців із 18 країн. Крім членів Альянсу, до тренувань приєдналися Швеція і Фінляндія. Уперше у програмі також дають відсіч кібератакам. Триватимуть навчання до 18 червня. Чого чекати від США, якщо агресивні дії Москви триватимуть? Про це говоритиме Джо Байден на особистій зустрічі з Путіним. Як розповів держсекретар Сполучених Штатів Ентоні Блінкен, насамперед йдеться про низку хакерських атак та втручання у внутрішні американські справи. Говоритимуть також про ситуацію в Україні та Білорусі, отруєння Навального, контроль озброєнь та зміну клімату. Нагадаю, зустріч двох президентів відбудеться 16 червня у Женеві. 535 нових випадків COVID-19 зафіксували в Україні минулої доби. Це найнижчий показник від початку року. 33 пацієнти померло. Одужало майже 2 тисячі. Найбільше інфікувань, 87, виявили у Києві, повідомили в Міністерстві охорони здоров'я. Центри масової вакцинації цими вихідними запрацювали ще в 7 містах країни. Тепер щепитися зможуть усі охочі в Тернополі, Полтаві, Кременчуці, Лубнах, Миргороді, Горішніх Плавнях і в Рівному. Загалом на тепер працює 10 таких центрів. Записатися у чергу на ін'єкцію у вихідний день можна в додатку «Дія» або через національний контакт-центр МОЗу. З початку кампанії вакцинації в Україні щепили понад 1 200 000 громадян. З них другу дозу отримали майже 150 тисяч осіб. 10 трильйонів доларів компенсації зажадав Трамп від Китаю. Він переконаний, що коронавірус утік із лабораторії в Ухані. Нагадаю, цього тижня версію про штучне походження вірусу поширили провідні світові ЗМІ. Дмитро Онопченко з'ясовував, чи можна вірити новим публікаціям та заявам. Про це і раніше говорили, але тихо, щоб не висміяли за теорію змови. І все змінилося після гучних публікацій. Першою стала The Wall Street Journal. Газета наважилась опублікувати дивний факт. Ще в листопаді 2019-го принаймні троє китайських науковців з Уханського інституту вірусології тяжко перехворіли, а симптоми були максимально схожі на ковід. Дані американської розвідки, яких раніше не розголошували, можуть надати ваги закликам детальніше визначитись, чи міг коронавірус утекти з лабораторії.
Ну а далі публікації посипалися одна за одною. Sunday Times написала, що британська розвідка тепер вважає правдоподібною версію, що причиною пандемії став саме витік з Уханського інституту. Daily Telegraph пішла ще далі, стверджує, що в Британії знайшли докази штучного походження коронавірусу. І діляться цими даними з американцями. Після цього вийшов Стіні, керівник групи, яку ще за Трампа створили у Держдепі, щоб вивчити походження коронавірусу. І зізнався, абсолютно переконаний, що вірус створили штучно. Одна з американських лабораторій з'ясовувала, які шанси, що вірус виник природним шляхом. І вийшло один шанс з 14 мільйонів. А потім висновки уточнили, сказали один шанс на 14 мільярдів. Ну а після цього не зміг змовчати вже і Трамп. Тоді й пролунало, мовляв, бачите, я був правий, хай Китай тепер 10 трильйонів доларів компенсації. Країнам світу і насамперед Америці виплатить. Є питання. Ви бачили, коли були при владі, докази, які дають цілковиту впевненість, що джерелом поширення коронавірусу був саме інститут в Ухані? Так, це так. І я думаю, що Всесвітній організації охорони здоров'я має бути соромно за свої дії. Понад 200 конгресменів вимагають зараз провести розслідування обставин поширення коронавірусу. План такий – зобов'язати Китай довести, що COVID-19 виник самовільно, без участі людини. Один з найкращих американських науковців, які вивчають рідкісні хвороби, Пітер Хотес, в інтерв'ю NBC заявив, це життєво важливо для кожного з нас. Природа дає нам зрозуміти, що буде далі. Якщо ми достеменно не з'ясуємо походження COVID-19, то будуть ще COVID-26 і COVID-32. І такий ризик є, адже пам'ять у людей коротка. І варто було б хоча б зараз, коли епідемія вже йде на спад, мати чесну відповідь. Що саме сталося? Джерелом таки був ринок чи лабораторія? Це випадок, недогляд чи спецоперація? З Вашингтона Дмитро Анопченко, Андрій Раман, Американське бюро телеканалу «Інтер». Партія Ангели Меркель перемогла на місцевих виборах у Саксонії-Ангальт. За попередніми підрахунками, Християнсько-демократичний союз набрав понад 36% голосів. Попри побоювання, що вперед вирвуться популісти з альтернативи для Німеччини, вони набрали лише 20%. Це останні земельні вибори у Німеччині перед федеральними. Вони відбудуться 26 вересня. Для політсили чинної канцлерки це буде випробуванням, адже не у всіх регіонах вона має високу підтримку. Сама ж Меркель на посаду очільниці уряду більше не висуватиметься. Російський опозиціонер Дмитро Гудко виїхав до України через побоювання арешту. На батьківщині він є підозрюваним у справі про несплату орендної плати московській мерії з боку організації, пов'язаної з його родиною. Сам Гудко називає це спробою не допустити його до участі у наступних виборах. Політик був депутатом Держдуми у 2011-2016 роках і один з небагатьох, хто не голосував за входження окупованого Криму до складу Росії. Іспанія відсьогодні відкриває кордони для вакцинованих туристів, прийматимуть людей з усього світу. Країна походження не має значення, наголосили в тамтешньому уряді. Дозволили причалювати в іспанських портах і круїзним лайнерам. Сподівається, що цьогоріч країну відвідують 45 мільйонів іноземців. Торік через пандемію їхня кількість скоротилася майже на 80%. Масовими протестами у Венеції проводжали лайнер у перший від початку пандемії круїз. Заходити в історичну частину міста великим суднам нещодавно заборонили, утім гігантські пароплави і нині там. Чому їх неможливо видворити і чим судна заважають місцевим? Мої колеги розкажуть. Підвиття сирен і вигуки протестувальників. Із порту Венеції проводжають перший за півтора року круїзний лайнер. Відродження такого туризму місцеві активісти не схвалюють. Про мене круїзні лайнери – це безвідповідальний туризм. Венеція від нього більше втрачає, ніж отримує доходу. А коли ці монстри пропливають поруч, я почуваюся дрібною мурашкою. Так-так, це саме монстри. Уже не перший рік чимало місцевих вимагають заборонити прохід водяних багатоповерхівок через лагуну. Кажуть, насамперед вони небезпечні. Уже не раз через дрібні поломки судна таранили причали і менші човни. А ще хвилі, які здіймають лайнери, розмивають фундаменти будівель у місті на воді.
У нас тут не море, а лагуна. Вона не придатна для великих суден. Насамперед вони спричиняють ерозію дна лагуни, а лопасті грибних гвинтів здіймають із дна мул і бруд. Через це вода стає каламутною і нечистою. У квітні цьогоріч італійський уряд заборонив лайнерам і контейнерним суднам заходити в історичний центр Венеції. Утім, постанова набуде чинності лише, коли човнам буде де пришвартуватися в іншому місці. А поки такої інфраструктури немає. Нові термінали мають з'явитися в сусідньому промисловому порту. Однак навіть тендер на їхнє будівництво ще не провели. Ми вже давно боремося проти великих грошей. Прості жителі Венеції не хочуть бачити під вікнами гігантські човни. Півтора року через пандемію все було спокійно. Утім, нині, схоже, проблеми повертаються, нічого не змінилося. Разом з обуреними гондольєрами перший лайнер з Венеції проводжали й прибічники великого туризму. На катерах з плакатами «Порт – це життя» і «Лайнери – це робота для 4 тисяч сімей». Круїзний бізнес дає великий дохід міському бюджету, твердять власники компаній-операторів. Венеція – це початок і кінцева точка багатьох морських маршрутів. Якщо місто позбавити цього статусу, економічний вплив буде величезний і для Венеції, і для всієї Адріатики. За словами представників круїзного бізнесу, поки готелі на воді не курсували через пандемію, бюджет Венеції втратив близько 1 мільярд євро. Анна Філь, новини, телеканал Інтер. Череда диких слонів продовжує свою мандрівку півднем Китаю. Нині 15 лісових велетнів прибули до околиць 8-мільйонного міста Куньмін. Тварини здолали майже 500 кілометрів від своєї домівки у національному заповіднику. Дорогою вчинили переляк та хаос у населених пунктах та сільгоспугіддях. Щоб не пропустити слонів до густонаселених районів, місцева влада мобілізує водії вантажівок, які блокують прохід гігантам. Принц Гаррі і Меган Маркл вдруге стали батьками. У подружжя народилася донька. Сталося це ще 4 червня. Повне ім'я новонародженої – Лілібет Діана Маунтбеттен Віндзор. А скорочено – Лілі. Таке ім'я дитині дали на честь прабабусі королеви Елізавети II. У дитинстві її називали Лілібет. Друге ім'я – Діана – це данина покійній матері принца Гаррі. Герцог і герцогиня Сасекські нині живуть у Каліфорнії. Пара виховує також дворічного сина Арчі. Нашої з вами допомоги потребує 10-річна Аїша Сулейман. 3 роки тому просто у школі дівчинку вдарило струмом і її серце зупинилося. Лікарям вдалося врятувати Аїшу, але клінічна смерть сильно пошкодила мозок. Дівчинка вже 3 роки не ходить, не розмовляє та практично не керує своїм тілом. Допомогти погодилися в Іспанії, проте вартість терапії нині для родини непідйомна. Ці кадри зняті 3,5 роки тому. На них 6-річна Аїша – активна та усміхнена першокласниця. Вона любила бігати, танцювати та веселитися. Проте вже за півроку, у квітні 2018-го, сталася трагедія. Мама дівчинки Марина пригадує, відправила доньок до школи, а за кілька годин пролунав дзвінок від класної керівниці. Мовляв, Аїші стало погано. Ще з вікна будинку Марина побачила швидку біля школи. Коли туди прийшла, Аїшу в столовій качали... Запускали сердце на в столовой, на столе. Работала 2 бригады. Скорая помощь, реанимационная бригада была. Дети кричали, ребенка ударило током, старшеклассники. Но взрослые что-то их так как-то в сторону отталкивали и не давали им говорить. У школі переконували, що вони до цього не причетні, та згодом медична експертиза підтвердила – дівчинку вдарило струмом. 16 днів реанімації, 3 степені коми. І вегетативний стан в ітогі. Нас перевели в неврологію з вегетативним станом. Ребенок в чувства не прийшов. От так ми лежимо до сих пор. Удар струмом спричинив клінічну смерть, зупинку серця. А внаслідок того, що дитина не дихала, не працювало серце, в неї настала гіпоксія. Важка гіпоксія головного мозку. Тобто це наслідки. Відсутність рефлексів, покручені кінцівки та цілодобові крики від болю. 3 роки реабілітації. Дівчинку довелося заново вчити всього. Треба було заново її вчити глотати, жувати. Все заново. Ми це єлі-єлі, я не знаю як, чупа-чупсами я її вчила.
Я і в больниці належала, я і сувала ті чупа-чупси маленькі. Вона їла так все тихо. Однак реабілітація може лише покращити роботу опорно-рухової системи. Нині ж дівчинці потрібна стимуляція мозку. У Іспанії погодилися прийняти Аїшу. Там мені сказали, ми вас витягнемо, у вас не тяжелий случай. Їй потрібна допомога в стимуляції мозку. Вартість шансу Аїші на нормальне життя – 17 545 євро. Така сума для родини непідйомна, тож сподіваються на допомогу небайдужих. Я хочу, щоб Аїша стала далекі. І ви обратно веселились. Марія Кагал, Олег Невідомський, новини телеканал Інтер. Допомогти Аїші можете і ви. Кожна гривня для родини зараз є надважливою і наближає Аїшу до мріяного активного життя. Усі необхідні реквізити ви бачите на екрані. Також можете знайти їх на нашому сайті. Подробності є у розділі «Ми допомагаємо». Не будьмо байдужими. У Києві жінка продавала собак через мобільний додаток. Продавчиня показувала песиків, відмовлялася, тож покупці були змушені обирати улюбленців по відео. У результаті отримували хворих тварин. Ошукані люди кажуть, це справа рук шахрайки, яку вже 3 роки судять за жорстоке поводження з тваринами. Подробиці історії у Анни Бордюх. Песика Чопора Денисові дівчина подарувала на день народження. Знайшла собаку в інтернеті за оголошенням. Та порадіти новому чотирилапому другу Денис не встиг. За тиждень цуценятові стало зле. Малыш пробув у нас 4 дня. На 5-й день він попав в лікарню, де ветеринари констатували йому паровірусний ентеріт. Коли ми почали шукати інформацію про заводчицю, тоді сумнення всі відпали. Тобто ми одразу зрозуміли, що щенок заразився ще на базі у заводчиці. К сожалению, 18 числа он умер. А це вже Еліна. Свого улюбленця вона придбала у того ж продавця. Песика передали маршруткою. Попри невтішні прогнози лікарів, дівчина не здалася і вилікувала улюбленця самотужки. Щенок приїхав в коробці з соломою, дуже воняв. Ну, не забрати його я не могла, тому як він би назад не доїхав. На наступне утро ми вже капались в клініці з інфузоматом для таких маленьких щенків. Капали 6 днів. Проти цієї продавчині, виявляється, ще 3 роки тому відкрили кримінальну справу за жорстоке поводження з тваринами. Утім, досі її так і не розглянули. Тож поки жінка продовжує торгувати собаками. Ми спробували зателефонувати їй. Саме, Діана, якого? Можливо, під'їхати подивитися, обрати, яка там мені більше сподобається? Просто подивитися не можна, тому що цуценятка має тільки одну прививочку і це для них опасно. Тобто ви вибираєте по фото, по відео, подобається, потім зустрічаємося, дивитесь собачку вживу і забираєте. Покупці, які придбали хворих собак, розповідають, жінка представляється різними іменами, постійно змінює номери телефонів. Утім, свого бізнесу не полишає. Зоозахисники кажуть, таких нечесних на руку продавців важко викрити. Тож радять купувати тварин лише у надійних заводчиків. 99% – це шахраї, які продають завідомо інфікованих хворих тварин, у яких ще просто невидима клініка. Дуже породисто з родословною, може коштувати там десь $800 там, чи $700. А вони таку саму тваринку куплять у заводчика за $50 чи за $100. Ну от вам і результат. Через тиждень у цієї тваринки почнеться понос кровавий, і ще через день-два вона буде мертва. Проте ошукані люди сподіваються, що шахрайку зрештою змусять відповісти за свої дії. Наступне засідання суду відбудеться 15 червня. Анна Бордюх, Олег Невідомський, Євгеній Камінський. Новини телеканал Інтер. Скандал через спортивне поле розгорівся у Мліївській ОТГ на Черкащині. Маленьких футболістів перевели з адаптованого під заняття поля на стадіон у Хащах. А от на тренувальному майданчику посадовці взялися за ремонт, який назвали благоустроєм території. Ось так вихованці Мліївської футбольної команди вже майже місяць продираються крізь хащі до нового місця тренування. На Захаращеному футбольному полі дітям дозволив займатися виконком об'єднаної громади. 13-річний Марат каже, на старому майданчику було краще.
і безпечніше. Ти можеш бігти, впасти, послизнутися, ногу поламати, вивернуть. Мені незручно на цьому полі грати, бо тут дуже багато трави, слизько. Свого тренера діти просто засипають запитаннями, коли ж знову в них розпочнуться заняття. Дмитро, а сьогодні буде щось? Не буде. Бач, на полі жаби квакають, трави по коліну. А вдома я в себе і вас не прийму. А ось такий вигляд зараз має поле в центрі Мліїва, на якому діти тренувалися останні 3 роки. Майже місяць тому без будь-якого попередження тут знесли ворота і розорали. Тепер бульдозер вирівнює поверхню стадіону. Керівництво ОТГ пояснює, так тут проводять благоустрій території. Роботи доручили представникам громадської організації, та з нами зустрічатися вони не схотіли. Але телефоном відповіли, якихось документів на це надати не можуть. Відповідні документи до цього є? Ну, у сільській раді. Немає нічого, я тільки звідти. Ну, там повинно бути рішення виконкому. Немає рішення виконкому, тільки на закупівлю трави. Я не говорив, що в мене є відповідні документи, я сказав, що ми надаємо благодійну допомогу. У меценатів і благодійників дитячий тренер вже давно не вірить. У руках він тримає лист, на підставі якого 2 громадянам голова ОТГ погодив проведення робіт. Дмитро підозрює, що чиновники таким чином або хочуть під цей проєкт вивести гроші з місцевого бюджету, або ж просто готують стадіон, щоб здати в оренду. І наш пан голова, звісно, що прийде на сесію, прийде до виконкому. Що він скаже? От дивіться, в нас є такі хлопці, вони роблять благодійно, але їм треба допомогти. Я не вірю в благодійність построїти 3 стадіони, подарити для села Мліїв. Голова ОТГ усі звинувачення тренера відкидає. Щоправда, і сам визнає, ні проєкту, ні кошторису, ні дозвільних документів на благоустрій території благодійникам ніхто не видавав. Ті люди, які надають послуги, вони працюють благодійно. У вас є, ви бачили? Чи договір на ці благодійні послуги? Договір на благодійні послуги? Звичайно. Ні, немає. Тренер та активісти вже підготували заяву, щоб подати до поліції. Люди побоюються, що стадіон може опинитись у приватній власності. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, телеканал «Інтер», Черкаська область. Національна збірна України виступатиме на Євро-2020 у новій формі. Головним її атрибутом став обрис кордонів України, включно з Кримом та Донбасом. А також напис «Слава Україні» та відповідь на національне гасло «Героям слава». В Українській асоціації футболу упевнені, така форма надихатиме на нові перемоги росіян. Новий одяг синьо-жовтих обурив. Натомість в УЄФА українську форму вже офіційно затвердили. Запустити 7 українських супутників за наступні 5 років. Таку мету уряд планує затвердити в Державній космічній програмі. Поки ж єдиний наш робочий супутник на орбіті – той, що склали студенти Київського політеху ще 7 років тому. Космос ближчий, ніж здається. Ось тут, у Київському політеху, звичайні студенти майструють справжні космічні супутники. Один із них просто зараз пролітатиме над нами, і ми зможемо з ним зв'язатися. На даху одного з корпусів університету – антенний комплекс, який приймає сигнали з супутника «Політан-1». Прийшов сигнал, ось ми отримали дані з супутника. Над Києвом супутник пролітає лише за кілька хвилин. Сигнали з космосу приймає колишній КПІшник Назар. Він один із тих, хто збирав цей космічний апарат із найпростіших радіодеталей. Завважки дивотехніки трохи більше, ніж кілограм. Це точно копія, це такий апарат, який власне там і літає. Ось це сонячні панелі, які заряджають, так, його датчики, тут є антени, ось тут електроніка всередині. Да. Назар зізнається, спершу й не сподівався, що його політан зможе полетіти. Потім пророчив йому 1,5 року життя на орбіті, а минуло вже 7, і апарат досі працює. Тобто ідея була в тому, щоб зробити щось таке і зрозуміти, що ти своїми руками щось робив таке, і воно залітає в космосі і працює. Політан-1 не виконує жодних завдань. Це був експеримент, як малюк почуватиметься в космосі. Але тепер це єдиний робочий український супутник на орбіті. Тепер у КПІ працюють над новою версією супутника. Четверокурсник Олексій відповідає за те, аби майбутній апарат міг фотографувати Землю. Він може бачити, як поля розташовані, які їх площі, надзвичайні ситуації, як пожежі, зафіксувати повені і наскільки ця повінь обширна.
Перший політан КПІшники запустили власними силами. Допомагали лише інноваційні фонди. Коштувало це 25 тисяч доларів. Із запуском нового супутника обіцяє допомогти держава. Але за умови, що уряд затвердить космічну програму і фінансування до неї. Якщо в тій редакції вона буде прийнята, то ми маємо там 8-10 можливих проєктів, в яких ми зможемо брати участь. Ми бачимо себе там. Це точно можу сказати. Уже в грудні Україна планує вивести на орбіту супутник «Січ-2-30». Цей апарат зараз тестують у конструкторському бюро «Південне» в Дніпрі. У космос супутник доставить ракета Ілона Маска «Фалькон 9». Запуск коштуватиме майже 2 мільйони доларів. Анна Філь, новини, телеканал «Інтер». На цьому у нас поки що все. Перші підсумки дня дивіться вже о 17:40. Вдалого вам понеділка. До зустрічі завтра на «Інтері».